Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, і з вами телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжую розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. З початку навчального року понад 25 тисяч домогосподарств з дітьми в 30-кілометровій прифронтовій смузі отримують допомогу від ЮНІСЕФ у розмірі 21 тисячі 800 гривень на зимовий період. Про це за результатами зустрічі з керівником ЮНІСЕФ Україні Муніро Мамадзе повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона нагадала, що одним з пріоритетів президента Володимира Зеленського є підтримка дітей на прифронтових територіях. Нагадаємо, що на Донеччині у 10-кілометровій зоні від фронту залишається близько 1500 дітей. Міністерство аграрної політики та продовольства пропонує запровадити в Україні щорічну виплату дотації аграріям з прифронтових територій із моменту, коли їхня діяльність стала неможливою через воєнний стан. Аграрії у 2- та 5-кілометровій зоні від кордону з РФ не мають можливості обробляти землю чи працювати на підприємства. Необхідно, щоб держава долучилася до компенсації витрат, яких зазнають в аграрії. Пропонується щорічна виплата компенсації з моменту, коли діяльність стала неможливою через воєнний стан. Також триває робота над оновленням і продовженням на наступні роки програми «Доступні кредити 5-7-9%». Із початку року понад 5 тисяч агрогосподарств отримали більш ніж 28 мільярдів гривень за програмою «Доступні кредити 5-7-9%». З початку року 9526 агрогосподарств отримали понад 66 мільярдів гривень банківських кредитів на розвиток. З них за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9%» 5857 господарств профінансовано більш ніж на 28 мільярдів гривень. У міністерстві зазначають, що за різними програмами найбільший обсяг кредитів отримали аграрії Київської. Понад 16 мільярдів гривень виділено для 930 підприємств. Дніпропетровської – понад 4 мільярди гривень для 707 підприємств Черкаської та Львівської областей. За програмою найбільше кредитів отримали сільгоспвиробники Київщини, Кіровоградщини, Вінниччини, Одещини та Харківщини. Програма спрощує доступ мікро- та малого бізнесу до банківського кредитування. Аграрії можуть отримати кредит у розмірі до 90 мільйонів гривень. Кредитування надається під 5-9% річних, залежно від категорії кредиту та суб'єкта підприємства. Уряд надасть субсидії сільськогосподарським виробникам, які працюють у районах, де можливо або вже ведуться бойові дії. Субсидія надається за кожен гектар оброблюваних угідь, засіяних або засаджених сільськогосподарськими культурами для врожаю поточного року. Розмір виплат для аграріїв залежатиме від того, наскільки близько їхні землі розташовані до лінії бойового зіткнення. Можливих бойових дій – 1000 гривень, активних бойових дій – 2000 гривень. 103 мільярда гривень виділено на виплату заробітної плати вчителям через надання громадам освітньої субвенції. На закупівлю обладнання та навчання вчителів для викладання предмету захисту України заплановано 7 мільярдів гривень. Для придбання шкільних автобусів виділено 1 мільярд гривень, а на закупівлю сучасних засобів навчання для нової української школи – 1,4 мільярда гривень. Крім того, передбачено 100 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів нової української школи, 500 мільйонів гривень на оснащення навчально-практичних центрів професійної освіти та 300 мільйонів гривень на забезпечення якісної освіти дітям з особливими освітніми потребами. Нагадуємо те, що в ефірі був телеканал N1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про події життя громадянського суспільства.